Слава Ісусу Христу! Переживаємо п'ятий тиждень Великого посту. Послухаймо Євангелія на сьогодні. Того часу промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. Якщо ви будете перебувати в Моєму Слові, тоді справді ви Мої учні. І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли Йому: ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, ви станете вільними? Відповів їм Ісус: воістину кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, а невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомство Авраама, але шукаєте, як мене вбити, бо моє слово не вміщується у вас. А я кажу те, що побачив у Отця, і ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони казали йому: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте, як вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: ми не від перелюбу народилися, одного Отця маємо Бога. Сказав їм Ісус: якби був вашим Отцем Бог, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Слово Господнє, слава тобі, Христе. Досить непростим є сьогоднішнє Євангеліє. Входячи в контекст, бачимо, що Ісус Христос говорить, що можемо пізнати лише правду, лише тоді, коли будемо перебувати в Його Слові. Якщо ви будете перебувати в Моєму Слові, тоді справді ви Мої учні і пізнаєте істину. Перебувати в Слові. Що слухаю? Які слова? Які слова лунають в моєму серці? Навіть тоді, коли виконую якусь звичайну просту працю, що лунає в моїх вухах? Але ще більш дослівно можна запитати, що лунає в моєму серці. Бо знаємо, щоб достатись до алмазу, потрібно розбити камінь. І так само з нашим серцем. Господь прагне дійти до нашого серця. І тому Господь прагне через своє слово розбити цей камінь мого серця. Португальське прислів'я говорить, що Бог пише на кривих лініях. Так само часом моє життя є цією кривою лінією. І Господь, власне, пише на ньому. І тому Господь посилає до мене це слово. На самому початку, коли планувався цей проєкт, одне з питань було, чи потрібно читати Євангеліє перед роздумами, чи кожен з нас віднайде його сам. Однак загальна думка була над тим, щоб читати, щоб це Слово Боже проростало в нас, щоб це Слово, яке ми слухаємо, приносило свої плоди. Чи я перебуваю в Божому Слові? Чи Боже Слово знаходить в мені свою оселю? Тому що лише так я насправді можу бути вільним. І чуємо сьогодні, що Господь говорить, що можемо стати лише вільними, лише тоді, коли будемо перебувати в Божому Слові. І повстає наступне запитання – чи я є вільний? І можливо тут відразу бути поспішна відповідь – так, звичайно, вільний. Я не є якимось невільником, я не перебуваю в якомусь рабстві. А чи це так? Хоча б під кінець Великого посту. Чи я, наприклад, не є невільником інтернету? Чи я не є невільником алкоголю? Чи я не є невільником тютюну? Чи я є вільний від багато-багато інших прив'язань, маніпуляцій, які пропонує мені світ? Бути вільним – це бути щасливим. А щасливим можу бути я лише в Бозі. А коли я буду щасливим? Щасливим я тоді, коли буду я в домі. Сьогодні ми чули, невільник не залишається в домі. Син ще залишається в домі. Ой, як приходиться тут на думку відразу притча про марнотравного сина. Скільки разів я втікаю з батьківського дому? Можливо, як не через двері, то через вікно. Але втікаю для того, що я не вмію бути насправді вільним. Кожна вільність несе за собою відповідальність. Тобто це слово, яке сьогодні до нас прямовує Господь, воно також закликає нас до відповідальності, щоб ми прийняли його відповідальним. Щоб ми насправді комфортно себе почували в батьківському домі.
І тому я маю відповісти так насправді, хто я є. Хто я є, перш за все, в обличчі Бога. Вдивляючись в Боже обличчя, я маю відкрити, що я є улюбленою Божою дитиною. Друге – це в обличчя рідних, тих, хто мене кохає, тих, хто є поруч біля мене. Господь мені посилає цих людей, і щоб через них показати, наскільки Він кохає мене. Бачимо так насправді, що Боже Слово чинить нас вільними. Найбільш вільних людей, може буде звучати дивно, я зустрічав в в'язниці. Людей, котрі відкривали, ким вони були, а ким вони стали. Слово Боже, яке кличе до вільності. Людей, котрі вміли і не боялися перемінити свого життя. І так само в моєму і в твоєму житті. Коли нарешті ти відпустиш людину, та, якою вона була, ти неодмінно зустрінеш, віднайдеш людину, та, яка має бути. Людину вільну. А вільність мене чинить лише Боже Слово. Боже Слово, яке кожного ранку мене кинеть, прокинься. Встань ти, що спиш. Прокинься до вільності. Бо бути вільним в Господі, бути вільним в Ісусі Христі – це щось надзвичайно прекрасне. І ця вільність, вона передається. Бо лише вільний може кликати до вільності. Коли я є невільник, я інших чиню невільниками. Це щось подібне, як з фруктами, котрі ми купляємо до святкового столу або до звичайного столу. І вистачить, що серед фруктів є один з фруктів трішки згнивший. І він може заразити все. Тому подивимося в корзину нашого серця. Що насправді відбувається в моєму серці? Якщо там є якийсь фрукт, який пахне такою гнилизною, його потрібно викинути, щоб насправді залишитися вільним. Ті, хто слухав Ісуса Христа, бунтувалися. Бунтувалися, говорили, що вони є вільними. Але вони насправді були невільниками права, невільниками букви. Господи, вчини нас вільними, вільними серця, вільними тими, хто може слідувати за Тобою. Не для того, що мушу, але для того, що хочу. Бо неспокійне моє серце є до тих пір, поки не спочине в Бозі. Колись пам'ятаю одну із історій, яку розповідав завжди Жан Ван'є. На перше причастя хлопчика хворого на Даун були зібрані гості. І був також дядько цього хлопчика. І він підійшов до своєї сестри і сказав її голосно, так, що всі почули. «Досить гарна сьогодні була урочистість, але шкода, що твій син нічого не зрозумів». Ця матір дуже гірко заплакала, але до неї підійшов, власне, цей хлопчик хворий, обійняв її і сказав їй такі слова. «Мамо, не переживай, Бог мене любить таким, яким я є. Це є вільність». Бути вільним, знаючи тим, що мене Бог любить, таким, яким я є.